На так звану українську Венецію цього року чекатимуть перевтілення. Масштабна реконструкція передбачена для двох вулиць Вилкова з метою зростання туристичної привабливості міста на Дунаї. Заплановано розширити проїжджі частини та мости, а всі переходи мають бути обладнані тротуарами та пандусами. Крім того, за кошти місцевого бюджету побудують велику стоянку для туристичних автобусів неподалік морвокзалу. Для подальшого розвитку туристичного потенціалу міста у 2022 році вже за рахунок держави планують провести дно поглиблювальні роботи Єриків, тим самим відкривши новий туристичний маршрут, який передбачає демонстрацію життя вилковців, будинки яких розташовані біля самої води. У рекреаційній зоні, де містяться 123 бази відпочинку та 2 дитячі табори, посилять якість надання термінової кваліфікованої допомоги рятувальників, медиків та правоохоронців. Без уваги не залишать і дорожні покриття. За кошти обласного бюджету мають відновити 2 дороги, які ведуть до головних туристичних точок. Посилять якість надання термінової кваліфікованої допомоги рятувальників, медиків та правоохоронців.